Селям алейкум, дорогие телезрители. Сегодня, как всегда, вечером по средам в эфире, в прямом эфире телеканала АТР программа «Крымский вопрос». И сегодня у нас в студии гость, который, на мой взгляд, лучше всего соответствует текущему моменту, текущим событиям, которые происходят в Крыму. Это заместитель прокурора Автономной Республики Крым, который сейчас находится в Киеве, прокуратура. Это Петр Коваленко. Здравствуйте, Петр. Доброго вечера. Спасибо, что пришли. Вы не работали в Крыму никогда, хотя у вас огромный стаж в прокуратуре. Поэтому я попрошу вас рассказать немножко о себе в двух словах и об организации, в которой вы сейчас работаете, где она расположена, чем занимается и чем может быть полезна телезрителям АТР. Два слова коротко про себе. За фахом юрист. Працюю понад 20 років в органах прокуратури. До призначення зазначену посаду також працював заступником прокурора одного з регіонів України. З грудня місяця працюю заступником прокурора Автономної Республіки Крим. Прокуратура Автономної Республіки Крим, відповідно до наказу Генерального прокурора, на даний час базується в Генеральній прокуратурі України. Штат невеликий. Є слідчий відділ, є інші підрозділи нагляду за органами внутрішніх справ, іншими підрозділи, представництво інтересів громадян, держави в суді також і інші, які забезпечують діяльність органів прокуратури. Розслідуємо кримінальні провадження, підтримуємо державне обвинувачення в суді і займаємося наглядом щодо ефективності і якості проведення досудового розслідування. Сейчас в эфире как раз должна идти бегущая строка с координатами, с почтовым и электронным адресом и телефоном прокуратуры АРК, которая работает в Киеве, и заместителем руководителя которой является Петр Коваленко. Вы себе на всякий случай записываете эти координаты. К сожалению, ситуация в Крыму такая, что, возможно, каждому внезапно они могут оказаться полезны. А мы продолжим разговор с Петром. И начну с самого актуального и последнего, что мы наблюдали в Крыму сейчас. Это так называемое дело Меджлиса. Дело о запрете Меджлиса, которое толкает, понятно, что это не она его придумала, но которое вносится от лица Натальи Поклонской. В вашей есть, так можно выразиться, контр-эго такой, как бы самопровозглашенный или Кремль назначенный, как говорит Чубаров, прокурор Крыма. Да, вы внимательно, конечно, за этим следили, за всеми заявлениями, за всеми этими представлениями, там, за этим внезапным запретом досудебным и так далее, и так далее. Как вы оцениваете это действие не с политической, тут все понятно, а с юридической точки зрения? Перш за все, я б хотів би зазначити, що юрист Поклонська або погано навчалася в навчальному закладу, або, як вона, процитую для початку її слова, як вона зазначила, в Уголовном кодексе Украины нет статьи, по которой можно было бы возбудить уголовное дело по факту запрета Меджлиса. Это она сказала, что типа я это делаю, а вы помните, когда нет у вас методов против Кости Сапрыкина, когда Жиглов задержал Кирпича, кажется, его звали. Да, далее она продолжила, что нет материалов, которые мне не нравятся. Но в этих действиях нет состава уголовного преступления, сказала Поклонська. Тобто я хочу протилежне і сказати, і зазначити, що статтею 161 Кримінального кодексу України передбачена чітка кримінальна відповідальність за умисні дії спрямовані. Я не буду всю статтю зачитувати, конкретно процитую. На приниження національної честі і гідності, образа почуттів громадян в зв'язку з їхніми релігійними переконаннями, а також пряме чи непряме обмеження права на встановлених прямих чи непрямих привілеїв громадян за ознаками раси, кольору і так далі, релігійними переконаннями, політичними поглядами. Частина перша цієї статті передбачає покарання від 2 до 5 років позбавлення волі, а якщо ці дії принесли тяжкі наслідки, покарання становить від 5 до 8 років позбавлення волі. Це особисто привіт для Наталії Поклонської. Это вот что касается непосредственно действий прокуратуры, так называемой Меджлиса. Да. А что до этого было? Вот остальные действия так называемой прокуратуры Крыма, они подпадают под какие статьи Криминального кодекса Украины? Что вы маете на увазі, я перепрошую, я не например, они же возбуждали разные дела. Там же они ведут дела по так называемому 26 февраля митингу, да? Там еще есть дело Хизбут Тахрир, так называемое, которое вот недавно так началось и так далее. Это же тоже, каждое из этих действий тоже каким-то образом законно оценивается с точки зрения законодательства України. Кожна дія, яка має ознаки кримінального правопорушення, підпадає під дії Кримінального кодексу України і несе безпосередньо кримінальну відповідальність.
На сьогоднішній момент хочу зазначити, що слідчим відділом прокуратури Автономної Республіки Крим розслідується майже 30 кримінальних проваджень, і в той же час слідчим відділом міліції, яка знаходиться територіально в місті Одесі, розслідується понад 300 кримінальних проваджень. Я декілька слів про статистику. Наприклад, за статтею 115, це умисне вбивство або зникнення людини, розслідується майже 18 кримінальних проваджень, де санкція статті передбачає покарання до 15 років позбавлення волі. Стаття 146 Кримінального кодексу України – це незаконне позбавлення або викрадення людини. 72 кримінальних провадження, санкція статті до 5 років позбавлення волі. Стаття 162, 48 кримінальних правопорушень, кримінальних проваджень – це порушення недоторканності житла. І нарешті стаття 191 – це привласнення, розтрата або заволодіння чужим майном. Санкція статті до 12 років позбавлення волі. Тобто всі ці дії, які приходять безпосередньо на півострові Крим, не залишаються поза увагою правоохоронців на материковій частині України. За кожним фактом або прокуратура автономії, або слідчий відділ поліції національної, який створений, я казав, в Одесі діяв, обов'язково реагує і вживає всіх можливих заходів. То, що ви називали приклади, вони не залишаються без уваги. За кожним фактом, які б не були вчинені кримінальні правопорушення, настають наслідки. Перше, це що робиться, це внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань, потім розпочинається досудове слідство. Я думаю, всім не буде цікаво, що всі події, які відбуваються в Криму, вносяться в реєстр. Я зазначаю, що є кримінальні правопорушення. Там підслідність визначається відповідно до статті 12 Закону України про права свободи громадян на тимчасово окупованій території Криму керівництвом Генеральної прокуратури. І в залежності від підслідності доручається тому чи іншому органу проводити слідчі дії. То есть все, что происходит, и что касается нарушений прав человека и прав собственности, как вы сказали, Так, да? звичайно. Эти под статью 162, вот как, насколько я вижу у вас Да, в бумагах, это... Порушення это, недоторканності житла, это незаконні когда обыски. обшуки. Так, вот эти, звичайно. да? От хочу вам навести буквально свіжі приклади за тими подіями, які відбувалися вчора, позавчора і сьогодні. Прокуратурою автономії зареєстровано 9 кримінальних проваджень. Це що 3 кримінальних провадження за незаконне позбавлення волі 3 громадян, це саме активістів кримських татарських, а також проведення обшуку в цих же громадян і інших журналістів, телерадіокомпаній, блогерів, інших Вы уже громадських. возбудили эти дела? Так, ці провадження внесли до єдиного реєстру судових розслідувань, розпочато розслідування і направили матеріали в Генеральну прокуратуру для визначення підслідності. Смотрите, конечно, я понимаю, насколько тяжело вам работать. Я думаю, что ни одна еще прокуратура в истории человечества, и тем более Украины, не попадала в такую ситуацию, когда она находится на одной территории, а на территории, которая не подконтрольна в данный момент государственной власти, Так, звичайно. происходят преступления. Да? Складності виникає дуже багато, як ви самі розумієте, то, що ви зазначаєте. Це, перш за все, події, місце, час, обставини, докази, свідки, потерпілі, заявники знаходяться Там. на материковій частині України, Вот де держава не має на даний час доступу. Но разом з тим ми за допомогою ваших колег-журналістів, інших активних громадян, які мають свою принципову позицію, відстежуємо, реагуємо, вносимо і розпочинаємо розслідування. Да, складності в цьому є, яка саме документування самого процесу. Петр, это не к тому, чтобы вы жаловались, потому что... Звичайно. Да, вот просто, чтобы для понимания, что это процесс нелегкий, но тем не менее вы имеете возможность фиксировать все. Звичайно, абсолютно. Нічого не приходить, як кажуть, Потому что, нет, ну всегда, знаете, когда возникает такой некий угар, когда человек получает какую-то огромную, кажется, власть над людьми, да, я могу там обыск провести, а вот мы пойдем там арестуем кого-то, дело там состряпаем, назовем этого террористом, экстремистом, там, меджлис и так далее. Бывает такая эйфория, что ничего никогда за это не будет. Но ваше мнение какое? Це хибна точка зору. Дивіться, дії вчиняють певні фізичні особи. Немає Конкретні значення, в люди. якому статусі вони перебувають. Ну, навіть ті люди, хочу зазначити, які на сьогодні час являються мнімими так званими правоохоронцями для держави України, вони не є правоохоронцями. Ні працівники Служби безпеки, ні слідчих органів, ні суду. Вони, відповідно до закону, який я раніше називав, не являються правоохоронцями. Всі їхні дії, відповідно, якщо вони поза межами українського законодавства, підпадають під вчинення кримінального правопорушення. Що я хочу назнати? От дивіться, приходить незаконним обшуком до будь-якого громадянина, який проживає на території півострову Крим, так званий правоохоронець в домівку, так? Ну, перш за все, він прийшов в цю домівку, мабуть, до суду звернулися якийсь правоохоронний, так званий, да, з певним чи іншим документом, з клопотанням. Це клопотання підтримав той чи інший прокурор, згоду надавав певний так званий суддя-самозванець, так? Відповідно, не то, що
виходить, як раніше ми думаємо. Якщо той, хто прийшов, безпосередньо проводив обиск, він винуват во всьому бідам. Ні, це абсолютно хибна точка зору. Я хочу зазначити, що слідчий, прокурор, суддя, які оформили процесуальні документи, надавали згоду, всі вони будуть нести кримінальну відповідальність за українським законодавством. А они, Петр, не являются должностными лицами для Украины. Это вот, грубо говоря, для украинского законодательства эти люди как будто частные лица, которые, во-первых, взяли на себя функции. Привласнення владних повноважень. за- Є така стаття присвоїли кримінального- власть, да. Звичайно, є така стаття Кримінальним кодексом. Ну, крім того, що ці люди, якщо вони були до цього громадянами України, вони способствували державі-агресору в тих чи інших діях. Або вони вчинили державну зраду, перепрошую, або вони сприяли Російській Федерації окупації території півострова Крим, тобто на нашу незалежність і цілісність також зазіхали. Тому вони будуть відповідати, як перш за все, за державні злочини, а в подальшому ті злочини, що вони для нас не є правоохоронцями, яку вони статус не займали, перепрошую, це по-перше. І далі, якщо вони сприяють в іншому чи якомусь діянні, умовно кажучи, суддя санкціонує, на їхню думку, санкції на обшук. Так? Значить, він є, на мій погляд, сприяє вчиненню злочину проти конкретної особи. Сьогодні він подав одну санкцію, тобто одній чи іншій особі заподіяв моральну, матеріальну та іншу збитків. Завтра він санкцію вчиняє щодо іншої особи. Тобто ці всі епізоди по кожному факту фіксуються, і я кажу, їм буде надана належна правова оцінка, і будуть притягнути ці люди до кримінальної відповідальності. Коли б це не сталося, чи це буде завтра, умовно говорити, чи через певним часом, обов'язково вони понесуть відповідальність. Тому що, якщо ви знаєте, вся Європа, все цивілізоване суспільство підтримало Україну і застосовується з цього приводу санкцій. І тому, що вони не вважали, що якщо, допустим, вони знаходяться в материковій частині там півострову Крим, завтра до них не буде претензій. Претензії будуть масові. Ті, які, ще раз наголошую, вчиняють кримінальний злочин, будуть нести кримінальну відповідальність. У вас уже есть, насколько я знаю, в производстве 2 уголовных дела относительно чиновников, там, депутатов, да? Так, Депутатов, кажется, которые участвовали, способствовали Так. аннексии Крыма деятельно, да, будучи там, депутатами от украинской власти. Так, да? я можу продовжити вашу думку, Да. я зрозумів суть Что сейчас запитання. с этими делами? Расскажите про эти дела. Вот как конкретные примеры. Обидва кримінальні провадження органів прокуратури Крима завершено досудове розслідування. По І двум, назовите по двом. фамилии, да. Ну, я Ганиш. не маю обвинувального вироку, це буде некоректно. Це Ну, саме. Ганиш, ну все знают, депутаты, Так, Ганиш, и так, второй, я Так, просто... Галичій. Галичий, да. Один депутат парламенту Крима. Це, перш за все, слідство розслідується. Зараз триває судовий розгляд матеріалів по суті, розглядається питання в суді і проводиться як судове слідство. Друге питання по другому депутату, який депутат Севастопольської міської ради, також завершено розслідування, обвинувальний акт з реєстру матеріалу направлений до суду. Разом з тим, суд з розпорядчого засідання цей акт направив для доопрацювання. Прокуратура вважає, що це неправомірно, відповідним чином відреагувала, внесла апеляційну скаргу і призначено апеляційний судовий розгляд з цього питання. Мгм. А как получилось, что они были задержаны? Они просто, думая, что они ничего не совершили, въехали в Украину? Ні, ну дивіться, якщо ви пам'ятаєте, взагалі в парламенті Крим було 100 депутатів. Одного депутата не було наявності, з тих чи інших питань було по штату чисельність 99 депутатів. Так, і правоохоронний орган Генеральною прокуратурою 74 депутата було оголошено в розшук, їм було оголошена підозра. Відповідно, всі ці депутати, які приймали участь в голосуванні так званої Конституції Криму, незалежності Криму, перебували в розшуку і були встановлені державою Україна. Так они знали, что они в розыске находятся? Эти Я люди? не можу достовірно вам відповісти на те питання. Їх затримали на пункту перетину державного кордону, коли вони рухалися з материкової частини Криму на материкову частину України. Вони були в базах даних всіх правоохоронних органів, тільки ця особа перетнула державний кордон України, з'явилася в нас, його зразу запросили до слідчого і далі діяли відповідно до законодавства. Но это просто безотносительно даже этих конкретных 2 людей, которые не ключевые, конечно, фигуры, но звичайно. просто винтики, да, в этой системе. Это пример того, что, в общем-то, сейчас такая жизнь и такой мир информационный, и невозможно ничего сделать, чтобы это осталось незамеченным. Я ще раз наголошую, всі депутати, які голосували за Конституцію, за незалежність, а також, як в нашому випадку, в подальшому ця особа приймала участь в виборах до місцевих ради вже Російської Федерації по російському законодавству, хоча він себе опозиціонує як це саме опозиціонер до сторони російської, він мав провладну українську позицію. Ну, насправді, якщо уважні громадяни передивляться матеріали, які там є в інтернеті та далі в Ютубі, там видно,
як цей депутат, будучи в першому ряду, коли звучить гімн Російської Федерації, коли говорить головуючий на засіданні, що вітаю з прийняттям Конституції, він разом з усіма встає і бурно Ну, аплодисменти. ты сейчас ничего не скроешь, я вот о чем говорю. І були свідки, які були події, були журналісти, які знімали це все на телебаченні. Відповідно, вчинити якісь дії, які не було відомо суспільству для загалу, такого неможливо. Тим більше це доступний орган, парламент Криму. Буквально вчера Верховная Рада Украины проголосовала 197 раз, насколько я знаю, по каждому судье, которые изменили присяги украинскому государству и сейчас работают в судебной системе так называемой Республики Крым. Да? Так. Как квалифицируются их действия? Ну, хорошо, хоть наконец это сделал законодатель, потому что это без разрешения, насколько я понял, парламента просто невозможно даже к ответственности привлекать судей. Да? Их нужно сначала, чтобы парламент дезавуировал их полномочия. Ну, з цього приводу, що я можу сказати? Питання не зовсім за адресою, я тільки можу відповісти в тій компетенції, які володіють ситуацією. Но теперь вы можете, как бы, вот теперь у вас есть для этого возможность, чтобы возбуждать дела какие-то. Провадження по депутатам розслідується, як я зазначав, прокуратурою Крима, кримінальне провадження щодо суддів, а також щодо колишніх прокурорів, так званих, та далі розслідувалося і розслідується на даній стадії Генеральної прокуратури України. Всі особи, зазначив, всі без виключення, які вони статус не займали, якщо вони зрадили присягу, перейшли на сторону ворога і зрадили своєму народу і державі, всіх їм було оголошено підозру і всім їх було оголошено в розшук. Тобто всі ці судді, прокурори і так далі, інші правоохоронці зрадили державі, і державна зрада їм інкримінується кримінальне покарання. Передбачено, там, я не помиляюсь, до 12 років позбавлення волі. Угу. То есть серьезнейшие статьи. Так, звичайно. А ваша компетенция, вот вы сказали про Генеральную прокуратуру Украины, она занимается, и военная прокуратура, они занимаются высшими чиновниками, судьями и военно обязанными. Військовозобов'язаними, так. А вы занимаетесь кем непосредственно? Ну, якщо що стосується діяльності правоохоронців, всіх інших правоохоронців. Я не думаю, що найближчим часом суспільство побачить результати роботи. Це перш за все, що стосується державних зрадників, які вчинили інші також кримінальні правопорушення і злочини, які раніше працювали в системі Міністерства внутрішніх справ, Міністерства надзвичайних ситуацій, пенітенціарної служби, міграційної служби, фіскальної служби. Тобто всі ці люди знаходяться під пристальним контролем, перевіряються, і також по кожному з них буде вжито заходів за наявності достатніх доказів і підстав. Абсолютно всіх без винятку буде оголошено підозру і оголошено за наявності необхідності розшук цих осіб. Крім того, коли буде підозра, розшук, Кримінальним кодексом чітко передбачено, що кожна особа повинна нести відповідальність не тільки своєю фізичною, я кажу, своїм майном, своїм власністю. Тобто на кожної з них буде наявності. У мене накладно в обов'язковому порядку слідство буде вживати заходи щодо можливості вишукання, накладення арешту на майно, яке знаходиться на материковій частині країни, а також на те майно, яке можливості накласти арешт на території Криму. А сроков давности по данному виду преступления есть? Я не можу зараз відповісти на це запитання. По-моєму, проти державності там сроки давності. Так. А что касается вот такого вида отдельного преступления, как препятствование работы СМИ? Вот телеканал ЭТР, на котором мы сейчас присутствуем, телеканал «Ля-Ле» детский, тоже входивший в холдинг ЭТР, еще ряд СМИ. Вообще в общей сложности 16 крымско-татарских СМИ, и там еще украиноязычные газеты были, да? Вот их деятельность запрещена. Это как-то тоже является преступлением уголовным или как? В якійсь мірі, можливо, так. Якщо це стосується, наприклад, було перешкодження законної діяльності журналіста. Є така стаття в Кримінальному кодексі. Є захват приміщення, так? Неможливості проводити там певну свою роботу з тих чи інших кримінальних підстав. Наприклад, прийшли, забрали апаратуру. Оце все конкретно кваліфікується за конкретними ознаками. А якщо просто перешкоджання, на мій погляд, тут більше місця цивільно-правові відносини. Якщо в цьому немає ознак криміналу. Тобто в конкретній ситуації, по конкретному факту треба підходити індивідуально. Ну вот у АТР отняли имущество и не дали возможность работать. Якщо майно це залишилося на материковій частині там в Криму, і далі, звичайно, це є кримінальний злочин і захоплення майна. Вообще, в Крыму, как я понимаю, все имущество вообще и государственное, и многих частных лиц, в общем, как они нас говорят, национализировано. А как эта национализация квалифицируется согласно закону, Уголовному кодексу України? Ну, це 191 частина 5, як правило, тому що йде майно в особливо великих розмірах Кримінального кодексу України. Це стаття. І там
Зараз в нас, як я зазначав по статистиці, біля 40 кримінальних проваджень щодо таки виключно державного майна. Тобто це майно Міністерства охорони здоров'я, Міністерства агропромислового комплексу, інших міністерств і відомств. В кожному майну на сьогоднішній момент встановлено заподіяне державі значні мільйони, а інколи мільярди збитків. Ну, що хочу лише показати свої представницькі функції в цьому напрямку і показати результати роботи. Всім відомо так званий саме дитячий табор відпочинку «Артек». Да, это очень интересная тема. Это же государственный детский лагерь и так далее. Очень яркий пример такой. Вот Так. кто проходит подозреваемым, я правильно формулирую? Так, підозрюємо, так, Да, звичайно. по делу Артека. Вот возьмем пример Якщо конкретный. ми говорили спочатку про майно, я закінчу свою думку і скажу, що зараз майже на 250 тисяч, тобто мільйонів гривень, перепрошую, накладно арешт на весь майновий комплекс «Артек». Мгм. Тобто правоохоронні органи звернулися слідство до суду, прокуратура підтримала це клопотання, і суд санкціонував все майно «Артеку» на сьогоднішній момент знаходиться під арештом. Крім того, відомо, що ці дії вчинив так званий голова Ради міністрів Криму Аксьонов. Його також оголошено йому підозру по статті 190 першій частині 5 і оголошено в розшук як особа, яка заподіяла державі значні матеріальні збитки. Тобто тут є економічна складова злочину і чистий кримінал. Тому що, чого я на це наголошую? Бо якщо по лінії Інтерпола його оголосити Вот я хотел уточнить. да, міжнародний сказать, розшук, то там є певні складності. Вони вважають, що якщо є особа переслідує за політичні чи на військові злочини, то це є Они складності. не принимают это к розыску, такие вещи. Так. да. А ну, дане, я ще раз наголошую, тут сугубо кримінал, економічна шкода державі, значна матеріальна шкода. Чисто, я кажу, ще раз повторюсь, кримінальний злочин, який правова кваліфікація 191, частина 5. І надіюся, коли буде оголошено міждержавний розшук, то будуть зовсім інші То заходи. есть это тот случай, ну это просто конкретный пример Артек, но таких много, есть Массандра, есть еще какие-то вещи, да? так. То есть это конкретные преступления, уголовные преступления. Конкретні особи, Да, яка конкретна несе особа, певну да. відповідальність И передбачену законом. вы собираете полный пакет документов по этому преступлению, В да? іншому випадку И от до розгляду не этого, прийме. и уже как бы даже формальных, ну понимаем мы, да, что Интерпол это организация, в которую входит множество стран, и там есть множество ограничений, поскольку там все должны быть согласны с общими правилами. Так. Значит, тут уже никак не скажешь, что это политические Замовлення какие-то... чи да, ще якісь да. бачення. Ні, тут чисто, я ще раз наголошую, кримінальний злочин, кримінальне правопорушення і, відповідно, законодавством відповідальність передбачає серйозні санкції. То есть все, кто там к чужому имуществу руки протянул, думая, что это вообще никак не будет наказано, ну, в общем-то, не в Северной Корее живем. И Звичайно. границы существуют, они открытые. И, в общем-то, людям, которые захотели чужим добром, если так можно выразиться, поживиться, государственным там, или частным, они, в общем-то, не могут спать спокойно, потому что они понимают, что они взяли чужое. в Так, принципе. звичайно. Я хочу навести такий приклад, як от в цифрах. На сьогоднішній момент майже 380 мільярдів гривень органам досудового розслідування встановлені збитки, первоначальні збитки, розумієте, на стадії досудового розслідування. Вони будуть уточнятися, ці збитки з кожним днем, з кожним часом будуть збільшуватись. Наприклад, збитки Міністерства охорони здоров'я складають понад 9,5 мільярдів. Міністерство освіти і науки майже 22 мільярди гривень. Це вже встановлено органом досудового розслідування. Ми ж не можемо говорити, що майно. Ми повинні сказати, яке це майно, вартість цього майна, де воно знаходиться, чому воно виражено, це майно. І тоді, коли ми опрацюємо це все, звертаємося до суду з клопотанням. Суд, як думаю, розглядає це клопотання, що є всі підстави, накладає арешт на це майно. Так само ви говорили про там вина Массандри і так далі, Вот землі Массандри. про Так? вина хочу. Просто не потому, что это такой красивый кейс, если так можно выразиться. Он был очень публичный, когда к приезду президента России Владимира Путина открыли бутылочку вина. В общем-то, не дешевую, прямо скажем, это был не портвейн «Три семерки», который мы с вами можем помнить по молодости, вот, а серьезное такое вино. Да? Так. За цим фактом також органам досудового розслідування відреаговано. Є на сьогоднішній момент відповідні результати. Тобто Яніна Павленко, колишній директор чи нинішній директор саме комплексу Массандра, відкупорила пляшку вина, торгового вина, як ви зазначили, Херес де ла Фронтера, вартістю понад $100 000 при Берлусконі і Путіні. Да? Так они соучастники тут, вот, Петр, расскажите, вот она, вот разберем этот кейс, она с чужим имуществом, у имущества Так, вона Украины в володінні воспользовалась. знаходилось це майно, Да. вона розпорядилась на думку України, на Ну, по идее, тогда... неправомірно. Я понял, но по идее вы тогда должны підозру объявлять и Берлускони, и Путину, потому что они принимали в этом участие. Розумієте, дивіться, тут є правові деякі норми і колізії. Якщо особа вчинила злочин, ми достовірно знаємо, що це саме вона вчинила злочин, то вона притягується. Умовно кажучи, людина вкрала якесь майно, а потім прийшла і поділилася з цим майном
друзями, з колегами. Люди не знають походження цього майна. Но они же знали, что это чужое Бачите, имущество. оренду судовості на Берускуні, на жаль, ні Путін не можуть на сьогоднішній момент допитати і знати їх точку зору. Якщо їм було достовірно відомо, ну то це інша Ну, права то есть это первый вопрос, который нужно будет когда-нибудь задать. Вы знали, что вы пьете украденное вино? вино. Ну, по цій війні Павленко, якщо дозволите, я закінчу. Вона також оголошена в розшук, і також оголошена підозру за такою самою статтею, як Ксьона, 191 частина 5. Это значит что? Вот давайте даже от фамилий конкретных уйдем. Я думаю, там людей полно, которые к чужому имуществу приложили свои руки, да? Или думают, что это как-то, ну вот я тут пешка, мне там приказали, я там что-то подписал, что-то там перевел в собственность, там якобы государственную и так далее. У них будут проблемы с выездом в другие страны, в разные? Ну, ви самі чудово знаєте, як і суспільство знає, що всі зараз проблеми громадян, які знаходяться на території півострова Крим, і тим же автотранспортом, який зараз їх змусили переєструвати, і з паспортом виїжджати за кордон. А представте від ситуацію, що все-таки з часом правоохоронні органи вони відпрацювали повністю всю цю ситуацію, яка знаходилась в Криму, матеріальні, економічні, посадові, там, державна зрада злочину. Значна кількість людей буде оголошено підозра, тут сумнів немає. І вони будуть нести персональну Я немножко не відповідальність. точно, Петр, вопрос сформулировал, прошу прощения. Не с выездом проблема. Выехать они могут в какую-то страну. Ні, Но ні в якому но- не можуть. Вони можуть тільки через Росію їздити. У них паспорта, это розумієте, понятно, російський, да. Ну, кримський. с российскими паспортами неважно. Вот, оказывается, чиновник Н, который там предприятие там X, значит, каким-то образом причастен к его разворовыванию, да? Мгм. И вот он такой красивый едет отдыхать в Турцию, например. Ну, в Турции, не знаю, уже там из России уже не очень есть, в Египет хотел, не знаю, ездит сейчас или нет, везде запрет, но какие-то страны есть, куда они любят в Европу ездить на самом деле, да, многие люди. И вот они как бы к власти прямого отношения не имеют, как вот та же там директор там чего-то Так, и так так. далее, да. И вот там собираются в Италию закупиться, например. И вдруг раз, выехать она выедет, там как-то, может быть, поставит какой-то паспорт, визу, да. Ну, вряд ли. Я перепрошую, що за вас Ну, перебиваю. видели чиновников, так называемых крымских за границей, там, мне рассказывали. Ні, ну, чиновники, які мають європейські візи, до цього часу у них оформлені закордонні паспорта, Мгм. так, вони можуть виїхати. А ті громадяни, які знаходяться на території Крим, вони не без виїзду, получається... Это сейчас да, так. но там же есть, допустим, были пятилетние визы всякие, люди выезжали, и где-то там, то есть есть такой риск у этих людей, что попадая на территорию какой-либо другой страны, кроме Российской Федерации, они вдруг случайно могут увидеть перед собой полицейского, который скажет: извините, вот у нас из украинской прокуратуры есть на вас Може подозрение, бути давайте тільки в разбираться. тому випадку, якщо особа буде оголошена в державний розшук і пред'явлена підозра з наявності достатніх підстав, буде оголошена в міждержавний розшук по лінії Інтерполу, тоді, звичайно, буде, як і до всіх решта, Ну, это же, проблемні это питання. вы говорите, Чому? вы говорите, если, а я вам скажу, это ваша работа. Так, Это- звичайно, правоохоронних органів міліції, прокуратури і інших органів судових, які дає санкцію. Без цього ніяк не буде. І по-любому кожна особа буде нести таку персональну відповідальність за свої дії, за свої вчинки. Ну, то есть все это не так безобидно, как кажется. Ну, воно за один день таку масив роботи провести, зібрати певні докази і притягнути того чи іншого чиновника, чи то посадовця до кримінальної відповідальності. Це за один-два дня Да, також не понятно, робиться. но вы, на как, грубо говоря, вот знаете, когда файл скачивается, есть такая, значит, линия, которая процент скачанной информации. Вот как вы оцениваете, хотя бы примерно? Вот уже круг лиц примерно понятен, кто там чем занимался в эти 2 года, основной вот этот процесс шел, да? Какой процент информации вы собрали по... Мені важко відповісти на ваше запитання. Я думаю, що самі попереду ще гучні, як кажуть, актуальні резонансні кримінальні провадження, і не тільки щодо там високопосадовців, а тих службових осіб, які перейшли на сторону ворога, які передали свою батьківщину, які зараз вчиняють будь-які дії, як от посіпаки в Україні, да, які сприяють анексії, сприяють окупації і допомагають Російській Федерації, щоб якомога це більше трималося. Ну, на погляд, ви бачите, які громадяни, яка їхня позиція. Вони хочуть в будь-якому ціною, з ким не спілкуються в суспільстві, да, всі хочуть повернути, щоб Крим був наш. Це ж елементарно значимо. І тоді, рано чи пізно, я говорю, коли ми повернемося, обов'язково ці особи будуть нести персональну відповідальність. А це я вже наголошую. Перш за все, що в нашій компетенції це всі правоохоронні органи, які я раніше озвучив. А якщо уявіть собі, наприклад, в міліції Криму раніше працювало 2000 осіб, так? В міліції Севастополя 1000 осіб. А так взяти кожне відомство
і перекласти їх відповідальність на рамки кримінального Я говорю, законодавства. что у вас работы очень много, поэтому спросил. Попереду значний обсяг да. роботи попереду, і дійсно буде результат. Я вам запевняю, що скорим поступово ми будемо рухатися, і суспільство буде бачити результати нашої роботи. Мне еще хочется спросить вот про что. Вот немало людей, порядка 200 человек, были перемещены, осужденных при Украине, при де-факто украинской власти, де-юре тогда, да, были перевезены в российские тюрьмы. Ну, в том числе это Хасер Джемилев, известное дело, сына Мустафы Джемилева. И еще много людей по разным уголовным делам были перемещены. Это преступление тоже? Это что? Это похищение человека? Как это называется вообще? Не готовий відповісти, але вважаю, що їхні дії є неправомірні, якщо людина не дала згоду і не прийняла громадянство Росії. В тому випадку, якщо засуджений прийняв громадянство Росії, встановлено на той час, як вони вважають правомірно, але ми це категорично заперечуємо порядку, я вважаю, змусили вчинити такі дії. Да, естественно, ну а как же можно было отказаться? Это даже на международных конвенциях есть это насильственное склонение к получению гражданства. Тут Там конкретно в кожному випадку треба розбиратися, дивитися, яким чином. Якщо при наявності переміщення з материкової частини України чи Криму десь в Російську Федерацію, на той час в Росії громадянина був російський паспорт, це одна ситуація. Якщо був громадянин України, він категорично відмовився від паспорта громадянина Російської Федерації, це зовсім інше правове поле. Я вважаю, що тут буде кримінальна подальша відповідальність, так сказати, незаконне викрадення, переміщення, незаконне ув'язнення, незаконне позбавлення і так далі. Скажите, пожалуйста, вот сейчас происходит, да и будут, к сожалению, происходить нарушения прав человека в Крыму. Мы дали контакты ваши, которые, в принципе, которые идут на титрах. Практически, как вы считаете, людям обязательно нужно вот для будущего, для того, чтобы это не прошло безнаказанным, сообщать вам? Эта помощь для вас важна? И насколько важно, чтобы именно из Крыма поступала к вам информация от людей? Дякую за запитання. Запитання дуже слушне. Хочу в свою чергу сказати, що кожен факт повинен документуватися. Якщо людина, громадянин з тої сторони, який знаходиться зараз в Криму, і той один людина чи посадовець, який знаходиться тут в материковій частині, немає між ними зв'язку, так? То як потім далі оцінити суспільство правомірність їхніх дій? Якщо ці всі факти, будь-який факт, сьогодні, завтра, післязавтра будуть фактично документуватися, фіксуватися, це в подальшому буде слушна нагоду визначати, хто які дії вчинив, яким був на той час, коли була окупація Ну, может быть, Крима. еще люди, знаете, что, Петр, боятся, что если они что-то сообщают, вдруг это станет кому-то известно. Это секретные данные. Если человек даст вам показания там, на кого-то, кто там его обидел, нарушил отношения его права. Дивіться, в мене, як не в юриста, може неправильно висловити, як є таке бачення, якщо людина буде спілкуватися з правоохоронцями будь-якої сфери материкової частини України, мобільний зв'язок, відповідно, важко. Інтернет зараз доступен, і, вибачаюсь, в інтернеті ті докази, які будуть здобуті, вони будуть там в кожній конкретній ситуації. Ми будемо знати, мати інформацію, можливість її зафіксувати і використати цю інформацію в ході розслідування кримінального провадження. Якщо людина нам сфотографує, наприклад, ту чи іншу постанову на мобільний телефон, передасть її по скайпу, по інтернету, ми будемо бачити вже конкретно, які там так званий правоохоронець, чи там поліцай, вибачаюся, ФСБшник, чи слідчий комітет, чи суддя вчиняв ті чи незаконні, чи інші дії. Це буде дуже слушно, і це обов'язково треба робити, фіксувати, щоб потім вони несли конкретну відповідальність за свої неправомірні дії. Это очень важно, потому что, конечно, мы будем всегда спрашивать очень строго с чиновников, и в том числе с прокурорских работников и так далее, которые отвечают за Крым, но им тоже нужно помогать на самом деле, потому что если это ваши права нарушаются, если это ваше имущество отнимают, если к вам пришли с незаконным обыском, если на вас состряпали незаконное дело, вы тоже можете, я думаю, что должны помогать следственным органам, потому что кажется, что все это будет вечно, но на самом деле ничего вечного не бывает, и все люди, которые чинили беспредел в отношении беззащитных людей, они так или иначе потом несли наказание. И как раз об этом у нас был сегодня разговор с заместителем прокурора Автономной Республики Крым Петром Коваленко. Я благодарю вас, Петр, за то, что вы пришли. Это был, надеюсь, полезный разговор. Я желаю, конечно, всем жителям Крыма безопасности и, как возможно, сохранять спокойствие и беречь себя, но и помогать друг другу, и помогать правоохранительным органам, которые
ведут дела в отношении людей несправедливо преследуемых властями Российской Федерации. Всего доброго. До встречи в следующую среду вечером, как всегда, в эфире телеканала АТР в программе «Крымский вопрос». Всего доброго. Дякую, на все добре. Дуже приємно.